Жінки, війна, безпека. Щороку 30 липня світ відзначає День протидії торгівлі людьми для того, аби підвищити рівень проінформованості громадян та привернути увагу до важкого становища мільйонів жінок, чоловіків та дітей з усіх куточків світу, які стали жертвами цього злочину. Як українські організації протидіють цьому явищу та що робити, якщо ви стали свідками торгівлі людьми, дізнавалась моя колега Софія Мелешко. Явище торгівлі людьми є глобальним. Воно порушує всі законодавчі, моральні норми та права людини, принижує її честь та гідність. Представники чернівецьких та всеукраїнських громадських організацій зібрались на форумі «Жінки, війна, безпека» для того, аби поділитись досвідом та спільно віднайти нові засоби протидії торгівлі людьми. Сьогодні у нас відбувається форум «Жінки, війна, безпека, протидії торгівлі людьми», а саме напередодні Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми, який ми відзначаємо 30 липня. Ми зібралися депутатками гендерної групи «Рівні можливості» за підтримки Українського жіночого фонду та за підтримки демократичного NDI, демократичного інституту, Національного демократичного інституту, які фінансують цей форум. Це дуже важлива тема, адже і актуальна. На початок війни виїхало взагалі 7,7 мільйона за кордон, і 90% – це жінки і діти, і це є дуже велика проблема, адже вони виїжджають всі в стані стресу, емоційному, спасають своє життя, але вони можуть потрапити дійсно в нети людей, які можуть в їх все-таки витягнути. І саме торгівля людьми зараз є дуже актуальна. Люди, що виїжджають за кордон, знаходяться в особливій групі ризику. Адже без знання місцевих законів та мови потрапити під вплив злочинних угрупувань дуже легко. Засоби протидії торгівлі людьми досить прості. Втім, не всі усвідомлюють загрозу стати жертвою незаконної експлуатації. Перше, основне – це людина повинна знати 5 маркерів. Це безпека, вона нікому не повинна давати свої документи, мати завжди копії з собою, фотографувати. Якщо вона їде, то вона повинна повідомити родичів, куди вона їде, з ким вона їде, не залишатися однією. Крім того, транспорт вона повинна знати чітко, що це перевірена організація, не залишатися наодинці, завжди бути там, де багато людей, телефон нікому собі не давати. І саме головне, з родичами домовитися, щоб у них було кодове слово якесь, якщо, не дай Бог, біда, це слово повинно вберегти їм життя. Торгівля людьми є глобальним злочинним бізнесом, сучасною формою рабства. Форм незаконної експлуатації існує безліч. Використання в порноіндустрії, військових конфліктах, залучення до злочинної діяльності, примусова праця, проституція та трансплантація. На жаль, на сьогоднішній день побачити об'єктивну картину важко, оскільки жертви торгівлі людьми не хочуть згадувати і ділитись пережитими жахіттями. Взагалі, якщо говорити про жінок, які зазнали трудової або сексуальної експлуатації, і не тільки жінок, а й чоловіків, то зазвичай ця тема є прихованою, вона є табуйованою. Люди неохоче розголошують, що вони опинилися в такій ситуації. Але ми, люди, так влаштовані, що кожен з нас і кожна з нас думає, що це сталося з нею, і це ні в жодному разі не може статися зі мною чи з іншою людиною. І от тут з цими особами, які зазнали такої експлуатації, працюють соціальні працівники, працюють психологи. Ми, як громадська організація, надаємо так само такі послуги, але ми ще на меті маємо не просто надати психологічну, юридичну чи іншу допомогу, а зробити таку певну ресоціалізацію, коли жінка чи чоловік можуть повернутися до нормальних умов життя, започаткувати власну справу або бути працевлаштованими уже тут, в Україні, з тим, щоб мати якусь гідну заробітну плату і щоб не виникало такої потреби знову їхати десь за кордон або потрапляти в якісь сумнівні заробітки. Внаслідок війни цьогоріч понад 7 мільйонів українців виїхали за кордон в пошуках безпеки та притулку. Мережі торговців людьми активізуються, наприклад, в місцях перетину кордону та в країнах, що приймають біженців. Тому під час війни проблема експлуатації людей перетворюється на справжню катастрофу. За словами секретаря міської ради Марини Кирилюк, найважливіше – працювати на превентивність та упередження таких випадків і зробити все, щоб вчасно зреагувати на загрозу торгівлі людьми. Це те саме, як вчасно зреагувати на пожежу, на якийсь нещасний випадок, викликати поліцію, пожежників або швидку. Так, і тут потрібно розуміти контактні телефони і розуміти чіткий алгоритм дій,
при таких історіях, коли є загроза торгівлі людьми, це дітьми, зокрема, це потрапляння в рабство тощо, так? Особливо, коли ми виїжджаємо за кордон, хоча це потрібно розуміти і на території України. На форумі презентували дорожню карту, в якій зібрали усю необхідну інформацію про соціальну, медичну, правову та матеріальну підтримку в різних країнах світу. Виникла ідея, оскільки у зв'язку з військовим конфліктом дуже багато жінок та дітей покидають Україну і перебувають за кордоном. Тому є небезпека потрапляння в торгівлю людьми. І там в дорожній карті зазначено телефони гарячих ліній саме тих країн, де надають допомогу, консультування. Якщо людина потрапляє в таку ситуацію, вона може звернутися по телефону гарячу лінію і отримати консультування, допомогу психологічну, медичну і різні види допомоги. Крім того, спільно з громадською організацією «Ла Страда» та Міністерством соціальної політики організація «STEM і СФЕМ» розробили інформаційну кампанію «Наука убезпечити себе» для того, щоб захистити українців від торгівлі людьми. Звернулися до Міністерства соціальної політики і громадської організації «Ла Страда України», які є експертами в цій темі, і разом ми створили такий сайт окремий, де зібрані і певні дані про цю проблему, і покрокові поради про те, як себе убезпечити і як на що звертати увагу при будь-яких незрозумілих моментах. І також там зібрано дуже багато різних українських і міжнародних контактів, куди звертатися у випадку ризикованих будь-яких ситуацій, коли ви почуваєте себе невпевнено. Майже кожна третя постраждала від торгівлі людьми у світі – дитина. Щороку від цього страждають, за різними оцінками, від 1,5 до 5,5 мільйонів дітей. 65% з них – дівчата. Головна зброя у протидії торгівлі людьми – наша небайдужість. В випадку, якщо ви помітили людину, яка, можливо, є жертвою незаконної експлуатації, звертайтесь за гарячими лініями. Софія Мелешко, Андрій Курдубан, Чернівецький репортер, телеканал «Сі4».